Ось такий ось сьогодні гарний будиночок. Металопластикові вікна. Криша шиферна, всі водостоки є. Так, зараз зайдемо в хату, подивимося, спочатку з хати почнемо.
Ось такий гаражик. Зараз покажу. Куточка така. Віконця, які закриваються з двору. І ось погріб. Це корівник. Великий город, перекопаний, все як положено. Раніше це були теплиці з квітами. Досі тут залишились такі квіти, що кожен год ростуть. Колодязь 4 метри глибиною.
Літня кухня. Це баня. Все тут топиться. Сюди в цю кімнату заходиш і паришся. Тут уже парник. І ось тут ось красивий сад і багато винограду ближче до забору.